Роман проводить екскурсію своєю новою домівкою. Чоловік – справжній патріот, тому прикрасив оселю прапорами та нагородами. У шелтері проживає разом з тіткою та дядьком. Родина вже встигла створити тут затишок та сімейну атмосферу. Мене тут все устраює, допомагають. Все маєте для комфортного проживання? Звичайно, все маємо. Буває таке, що ми жили там, де були вибухи, там жити не можна було, ну, вибухи постійно, це повітряна тривога, а тут все ж таки тиша. Можу показати, у мене тут прапори. Подяки. Подяка. Потім це я сам купував. Ну, є цепілка. Я на екскурсію їздив, я її сам підписував. Переселенці мають все необхідне для комфортного проживання. Забезпечили у громаді вимушено переселених українців не лише дахом над головою, але й продуктами харчування, гігієнічними наборами та необхідними речами. Нам допомагають продукти кожен місяць. Раніше було взагалі много, а зараз нормально живемо. Ну і допомоги дають. Ну і ми пенсіонери, так що ми, так сказати, гроші поступають, так що живемо. Кімната, телевізор, туалет є, умивальники є, в смислі душ є, мужський, жінський. На кухні вже порається пані Олена. Жінка часто проводить вільний час саме тут, адже обожнює готувати. Зізнається, є все необхідне для створення смачних страв. Готовлю вкусні страви для своєї родини. Так, є все в нас: печка, витяжка, прилади. Все добре, все готуємо. Кухня з відповідним обладнанням, комфортні кімнати, а також зона для відпочинку та навіть спортивна зала. На базі місцевої амбулаторії органами влади спільно з міжнародними партнерами вдалося облаштувати шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Для забезпечення цих всіх потреб вимушено переселених осіб ми співпрацюємо тісно з міжнародними організаціями, допомагає нам обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація. Тобто постійно реагуємо на потреби та покращуємо умови їхнього проживання. Діткам, що проживають на території, дали можливість навчатися та забезпечили здобуття освіти у садочках та школах. У 22-му році, на початку вересня, з того моменту, з початку вересня, тут почалося заселення. На даний момент проживає 73 особи, з них 26 дітей, діточок різного віку. Там є і дитячі садочки, які ходять. Більшість з них – це школярі. У громаді готові надати прихисток тим українцям, що наразі цього найбільше потребують. За детальною інформацією ВПО можуть звернутися у сільську раду.